Наш магазин поповнюють нові артикули комірцевого дублерину від німецької фірми Влізеліні. 4 артикули для різної щільності. Перший артикул 3723, найщільніший 165 грамів з фронтально-точковим покриттям. Застосовується для створення жорсткої форми комірів та манжет. Наступний артикул 252, легкий і м'який, всього 50 грамів із фронтально-краплинним покриттям. Застосовується для дублювання різних деталей легкого одягу. Третій артикул 3636, набагато легше другої позиції 45 грам. Підходить для дублювання тонких та делікатних тканин. І самий ультратонкий дублерин на сатиновій основі вагою 40 грам. З крапельним покриттям 200 пікселів на 1 квадратний сантиметр. Застосовується для дуже тонких та ніжних тканин. Усі позиції доступні на нашому сайті. Із турботою ваш Тексформ.